Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні ми розглянемо велику силу і владу, яку Ісус дарував своїм учням, щоб перемагати ворожу силу та демонів. Слово, яке записано в Євангелії від Луки, 10 розділ, 19 вірш, говорить: «Ось дав я вам владу наступати на змій, скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить». Після першого самостійного служіння повернулися 72 з радістю, кажучи: «Навіть біси коряться нам через Твоє ім'я». Їхній успіх звеселив нашого Господа Ісуса Христа, і Він вигукнув: «Прославляю Тебе, Отче, Господи, неба і землі, бо приховав Ти це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так було Тобі до вподоби». Ісус бачив сатану, що впав з неба, як блискавка, тому передав владу над демонами своїм учням, кажучи: «Ось дав я вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить». Але при цьому Він попередив, щоб їхня віра була збалансованою. «Однак не радійте з того, що вам покараються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах». Ісус наділив нас владою над усіма ворожими силами, але справжня радість має походити з того, що наші імена записані на небесах. Нехай ваша віра буде сильною і спрямованою на вічне життя з Богом, і Божа сила буде з вами усьому. Амінь.